І на себе попав. І на себе, так. Попав, давай мою. Чопер. Так. Четвертокласники Назар і Данило обливаються холодною водою ще з першого класу. Загартовуються школярі щодня, починають із зарядки та пробіжки, а відтак беруть відра з крижаною водою. Та ще холодна вода. Діти кажуть, спершу тіло приймає холод, зате потім почувають себе енергійними і здоровими. Діляться секретами, як наважитися на загартовування. Ну, треба спочатку лити на ноги, потім на груди, а потім аж на голову. Щоб бути здоровим і щасливим. Ти моржують діти під наглядом класної керівниці Валентини Безкоровайної. Вона 10 років тому створила гурток природного оздоровлення і сама розробила для школярів програму загартування. Опиралася на власний досвід, обливається водою вже 15 років. Результати, за словами вчительки, у школярів є. У її класі з майже 30 учнів цього місяця захворіла лише одна дитина. Природне загартування піднімає повністю імунну систему. Коли людина виливає на себе водичку, у крові утворюються червоні тільця, які захищають людину від будь-яких хвороб. Коли ми ллємо на голову, іде пробудження свідомості, діти стають спокійніші, розумніші. Батьки дітлахів запевняють, ті справді стали менше хворіти. По імунітету видно, що дуже мало боліть. Були навіть канікули, і на канікули приходила, обливався. Для цього потрібно дуже мало бажання дітей і батьків, відповідно, медична довідка, ну і письмова заява, згода батьків. Що захворюваність у класі, де веде Валентина Михайлівна, набагато нижча, а то практично відсутні. А тим часом лікарі переконані, такі холодні процедури можуть зміцнити здоров'я дитини, однак батьки повинні знати і про застереження. Починати треба, коли стартовий організм практично здоровий. Тобто не повинно бути застуди, ще якихось провокуючих, організм не повинен бути ослаблений і так далі. От. Якщо є якісь хронічні захворювання, то треба проконсультуватися з лікарем. Валентина додає, у її гуртку все під контролем, взимку малеча обливається гарячою і холодною водою, в інші пори року – лише холодною.